198-му навчальному центрі Військово-морських сил України відбувся медіадень. На Миколаївському литовищі в мікрорайоні Кульбакіна тривають перші в цьому році навчальні польоти. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Доброго ранку! У 198-му навчальному центрі Військово-морських сил України показали журналістам оновлену матеріально-технічну базу та розповіли про нові методики підготовки бійців. Медіадень організували до 5-річчя заснування військової частини. Увійти, поцілувати по мішенях та евакуювати поранених. Після перших 15 днів навчання в центрі сюди потрапляє кожен боєць. Зброя пейнтбольна. Світло-шумові ефекти створюють умови, наближені до бойових. Після цього проміжного контролю він вже більш поглиблено займається тактична підготовка, вогнева підготовка. Якщо він не засвоїть цю програму, ми його знову відправляємо на початкову стадію підготовки, і він знову проходить цей курс, який він проходив до цього часу. Допомагає зберегти набої під час первинної вогневої підготовки лазерний тир, де представлені точні копії різноманітних типів стрілецької зброї. Дуже важко постійно їхати на їздити до полігону, тому що там зараз сиро, брудно та холодно. Окрім загальновійськової підготовки, тут тренують спеціалістів морської військової справи. На базі центру функціонує навчальний полігон боротьби за живучість. На двох тренувальних майданчиках імітуються різні ситуації: пожежа на борті та пробої на корпусу. Особливість в тому, що можна тренувати вже сформовані екіпажі. Контроль! Тактичну медицину та надання домедичної допомоги вивчають на спеціальному манекені. Збільшили базу засобів зв'язку. Придбали нові тренажери, зокрема для відпрацювання маневрів на воді та на суші. Це тренажерний комплекс АТК-4.0. Він створений на базі КРАС. Та створений він для первинної підготовки водіїв. Тут є руль, прилади, педалі, ручне гальмо та коробка передач. За 5 років навчальним центром підготовлено близько 12 тисяч військовослужбовців. Ми щомісячно приймаємо військовослужбовців з усіх регіонів України, проводимо їх підготовку, злагодження, психологічне навантаження та відправляємо проходити військову службу в військових частинах військово-морських сил. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві тривають командирські польоти керівного складу 299-ї бригади тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Це перші польоти в новому навчальному році. Новий навчальний рік у льотчиків 299-ї бригади тактичної авіації розпочався 14 січня. Сьогодні перша льотна зміна. Керівний склад бригади відпрацьовував навички на літаках Су-25, Су-25 навчально-бойовий та Л-39. Літали парами, а саме так найчастіше застосовують штурмову авіацію та поодинці. Мета командирських польотів – підтвердження класу керівництва льотного складу бригади, яке отримує оцінки та згодом навчатиме підлеглих вже як інструктори. Які бали отримують льотчики, стане відомо після завершення польотів та за результатами матеріалів авіаційного контролю. Особливості сьогоднішньої зміни – складні метеоумови, сильний вітер, туман та низька хмарність. Як нас вимагають керівні документи, керівний льотний склад авіаційної бригади
виконує польоти по відповідній тематиці. Сьогодні ви бачите, у нас складні метеоумови, тому ми відпрацьовуємо методику навчання льотного складу в складних метеоумовах. Особливості і те, що, по-перше, звичайно, доля хвилювання в молодших командирів, це командири ланок, заступники командирів ескадрилі, які перевіряються керівним льотним складом на володіння методиками навчання. Це головне. Ну і, як правило, на початку року я особисто сьогодні виконую польоти на підтвердження класної кваліфікації. Тому з подальшим, зрозуміло, після виконання перевірок я буду готовий виконувати польоти в якості інструктора знову для навчання молодого льотного складу. І я передаю слово ведучим ранкової програми «Новий день». Наступний випуск новин вже о 8:00, тож не перемикайтесь.